посварився з жінкою і підпалив її оселю. На Верховинщині чоловік спалив житло співмешканці. Пожежу локалізували рятувальники, а правоохоронці оперативно затримали зловмисника. За скоєне йому загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 10 років. 28 серпня, близько 3 години 40 хвилин, на лінію 102, надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Перехресне, що у Верховинській територіальній громаді. На місці події працювали рятувальники та слідчо-оперативна група. Вогнем знищено повністю будинок, а в ході огляду місця події встановлено, що це був підпал. Ніхто з людей не постраждав, так як у житлі нікого не було. В ході проведення першочергової слідчі дії було з'ясовано, що до злочину причетний 42-річний мешканець Верховинського району. Фігурант спільно зі своєю 39-річною співмешканкою в неї вдома розпивали спиртні напої. Надалі між ними виник конфлікт, в ході якого зловмисник облив легкозамистою сумішю будинок та підпалив його. Слідчі вже оголосили зловмиснику про підозру. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.